Близько третьої ночі четверо нападників у масках вдерлись крізь відчинене вікно до будинку жительки села Семенівка Марії Волкової, тещі заступника голови обласної парторганізації «Батьківщина» Максима Самчика. Зв'язали господиню, її зятя й доньку, і двох онуків. Застосовуючи електропраску, нападники почали вимагати у дорослих членів родини гроші і цінності. Були ножі, погрожували ножами, погрожували, що б'ють дітей. Нападники катували дорослих на очах у дітей. Найбільше, каже чоловік, постраждали теща й дружина. На тілі жінка показує журналістам численні сліди від мотузок та синці. Каже, що й уявити не може, хто б це міг бути. До ніг на цій, на вірьовці отак. Ну не знаю. Наприклад, я б така проста людина, я б не зв'язала б це все. Професійно робили. Знайшовши у вказаних господинею місцях гроші, близько тисячі доларів та ювелірні вироби, нападники зникли. З будинку зникло, за наявною на цю хвилину інформацією, близько тисячі доларів та ювелірні вироби із золота. На місці події працювали слідчо-оперативні групи головного управління Нацполіції в Житомирській області та місцевого відділу поліції. На даний час їх робота продовжується, з місця події вилучається слідова інформація. Опитуються також мешканці прилеглих будинків, знімається інформація з камер відеоспостереження, проводяться інші заходи, у тому числі непублічного характеру поліцією, для встановлення осіб, причетних до цієї події. У поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 «Розбій» Кримінального кодексу України. Стаття передбачає відповідальність до 12 років із конфіскацією майна. Зі слів речника, поліція відпрацьовує кілька версій. Одна із них говорить про злочин, вчинений із корисливих мотивів. Усі обставини вказують на це, що це злочин, вчинений із корисливих мотивів.